А Дніпро-1 прийматиме київське «Динамо» о 19:30. Вчора один матч вже було зіграно. Шахтар переграв Маріуполі з рахунком 4-1. Пролунав стартовий свисток, гра розпочалася. Футболісти Олімпіка у нас у чорних кольорах, гості сьогоднішнього протистояння, у білих кольорах гравці Колоса, і одразу офсайд. Щоправда, спрацює це сьогодні за таких погодних умов, хто зна. Але за таких погодних умов, як завжди, варто, напевно, чекати дальніх ударів, от як зараз. Принаймні, перший удар вже є, пробиває Ганзадоя, але м'яч летить вище воріт. Але коли основою приїхала через втрату достатньої кількості футболістів, ще один момент. І класний сейф Артема Кичака. Чудовий шанс у Костишина забивати і відкривати рахунок у матчі після подачі від кутового прапорця. Даємо ще раз за цим навісом. Там ледь не потилице так задавав цього удару Денис. Але траєкторія була такою, що Артему Кичаку довелось добряче. Олімпіка зараз чи не вперше на чужу половину поля з м'ячем заходять. Навісна передача із лівого флангу у виконанні політила. М'яч летить на фланг протилежний. Беніто не дістається. Є скидка. Цимбалюк. Цимбалюк, здавалося, готував удар, але все ж таки не пробив. І Данфа вступає у відбір. Цимбалюк знову на м'ячі. Пробуває Цимбалюк і рятує свою команду. А Владислав Кучерук у цій ситуації. Бачимо, що з другої спроби 44-й номер Олімпіка все ж таки удару завдає. Ну тут вже не встигали накрити ударну ногу Євгену Цимбалюку, і тут гріх було навіть не скористатись таким шансом, завдати удару по воротах. Класно пробив під поперечку, але і віддаємо належну Кучеруку, який чудово все бачив і розібрався у цій ситуації. Перший стандарт для Олімпіка – подача від кутового. 10-й номер ковалівської команди вкидає за бокової лінії Євген Пасіч, вкидає у центр, далі пас на Тейшейру, Тейшейра м'яч отримає, Беніто пропонує себе, йде передача на Беніто, Беніто вихід віч на віч, Беніто пробивати потрібно, є удари 1-0. Донецька команда виходить вперед на 17-й хвилині, Беніто відзначається забитим м'ячем і дуже класно в цій ситуації розібрався Максим Тейшейра, його теж потрібно відзначати. Побачив забігання Беніто, віддав точно в напрямку розвитку цієї атаки, чітко в темп на Беніто, віддав, той виграв силову боротьбу у захисника, протиснув його, вийшов віч на віч і свій момент реалізував. Ну і так. Тут було ще дуже ризиковано вже фолити захиснику Колоса. Це була пряма червона. І ну так, штрафний удар, так не був би вихід віч на віч, але грати майже весь поєдинок в десятьох, це було б дуже і дуже небезпечно. Не думаю, краще пропустити, але залишитись при повних складах. І фол, ну дивимося ще раз повторі. Тут червона картка беззаперечна була б Владиславу Ємцю, якби почав би фолити. Бачимо, що тут і Ємець спочатку не став тягнути за футболку суперника. Беніто дуже грамотно пішов, перекривши траєкторію забігу ще одному футболісту Колоса, Олександру Чорноморцю. І той теж так прибирав ноги, обережно діяв проти Беніто, тому що той вже перебував у штрафному майданчику, можна було наразитися на пенальті. У підсумку все ж таки Владислав Кучерук команду не врятував, Колос пропускає. Ну і відзначаємо, що для Беніто це перший гол взагалі в Україні забитий. За Олімпік, так і тим більше. Бив на ногу, я думаю, що саме цей момент став визначальним все ж таки в цьому епізоді. Ну, як би не було, це третя жовта картка в матчі, одна у господарів поля, дальній удар на місці Артем Кищак. Непростий удар, відзначаємо, тому що з відскоком від газону одразу перед голкіпером. З м'ячем Морозко Тейшейро проти нього, Морозко підключає Кравченка, сам трохи глибше залишається і зараз отримує передачу від правого захисника. Морозко в центр, Задоя, удар за межі штрафного майданчика, Артем Кищак виконує переведення на кутовий удар. Ну, не став, напевно, ризикувати Кичак, вологий м'яч, і не став забирати його до рук. Давайте ще раз дивитися, удар Задої. Летіло одні м'ячем, 5-3 за ударами, 3-3 за ударами в площину. Такі от цифри. Ну, доволі рівні, немає якоїсь глобальної переваги в тому чи іншому боці. Але Колос більше атакує, це помітно, ще один удар з гострого кута. Удар, щоправда, не точний м'яч. В завершальній фазі поки що небезпечних ударів було не так і багато. Але віддаємо належне і захисту Олімпіка, так, який непогано стишен на другий тайм. Але ні, все-таки з тою одинадцяткою, який розпочинався цей поєдинок, з такою ж
команда з Ковалівки виходить і на другий тайм. Передача в центр, а от пас назад був неточним, але тут цей рикошет визводить Шахаба на ударну позицію. Який же момент на мільйон втрачають олімпійці зробити 2-0 рахунок. Занадто слабкий пас був на Тейшейро від Шахаба. Шахаб вийшов на побачення один на один із голкіпером. Кочерук все-таки встиг відгукнутись на цю передачу. На м'ячики ледь-ледь там котився по штрафному майданчику і зумів рятувати ситуацію. Навіть трохи здивував той факт, що Шахаб сам не бив, тому що цей футболіст полюбляє десь взяти на себе. Є такий нападницький егоїзм в іранського футболіста. В цій ситуації позиція прекрасна була, рикошет, м'яч відлітає до Шахаба, той на швидкості проходить. Сіара Драме. Дуже швидко повертає м'яч у гру, політило. Ще один навіс і м'яч не влітає у ворота. Шахаб був дуже близький зробити рахунок 2-0. Дві чудові нагоди мав нападник Олімпіка за короткий проміжок часу. Здавалось би, вже вшиває м'яч просто в сітку воріт Шахаб. Подивіться, скільки простору і виграв цю дуель із захисником. Але опинився в потрібному місці в потрібний час. Владислав Кочерук врятував ситуацію. Ще одна подача від кутового. Кочерук кулаками м'яч вибиває. Проблеми Колоса не завершені. Знову Кичак отримує м'яч. Дуже спокійно тут розіграв Артем Кичак із центральними захисниками. І таким чином відіграв нападників Колоса. Ще одна атака від Олімпіка. Дальній удар з гострого кута. І знову Владислав Кочерук. Боротьбу Беніто відштовхував рукою у цій ситуації свого суперника. У Беніто, нагадаємо, що жовта картка в першому таймі була. Бабенко і Беніто в Олімпіка отримали їх. І в Колоса Данфа і Задоя, але... Ходить, не без труднощів, але здається, за м'яч зачепитись Колосу. Удар, рикошет і відбивається. Гравці Олімпіка далі Драме тягне м'яч. Сіар Драме сам іде вперед. Не виходить передача як слід тут Драме, але пришвидшується партнер, наздоганяє м'яч Шахаб. До останнього відіграв Шахаб, пенальті заробляє Шахаб у цьому епізоді, прокидує м'яч поміж ніг захиснику Колоса. Далі виставлена рука, зупинка не за правилами від Віталія Гавриша, і це пенальті і жовта картка капітану Колоса. 61-ша хвилина, ну Шахаб в другому таймі два моменти мав і сам же пенальті зараз заробив. Другий тайм абсолютно різному, так, проводить Шахаб в першу чергу. Напевно, найбільш помітна фігура серед усіх футболістів на футбольному полі. Дивимося ще раз цей момент. Шахаб під право, потім правою прокидає поміж ніг Гаврешу. І Гавреш, здається, п'ятою чіпляє у цій ситуації. Шахаб б'є в ногу, реагує іранський нападник на цей контакт. Падає і Максим Козиряцький дає. Отже... Шахаб проти Кучерука. Розбігається іранець, пробиває Шахаб, б'є дуже вдало, б'є чітко в кут. Ну і реакція керівництва Олімпіка красномовна на ваших екранах. Посмішки, позитивні емоції, є що святкувати. Шахаб забуває другий гол своєї команди і, власне, подвоює перевагу Олімпіка на 63-й хвилині. 17-та хвилина другого тайму. Друге поспіль. Просто повертаючись до цих тенденцій, ми в першому таймі про це говорили, коли пропустили на 17-й хвилині футболісти Колоса. Це сталося в попередній зустрічі також на 17-й хвилині, причому на 17-й. Розташовується на вістрі атаки, тож в два а нападники дограє цей матч Руслан Костишин. Що сьогодні от примітно, особливо в другому таймі, якщо брати саме атаки до уваги, дальній удар, повзворота від... Удар від Андрія Богданова. Що цікаво, Олімпік атакує більш масовано і встигає більш масовано повертатись на захист власних воріт. У Колоса. Переду Оріховський змістився ближче до лівого флангу грати Задоя з Богдановим в центрі. Ільїн праворуч. А зараз чотири футболісти в атаці у Колоса. Прострільна передача! І м'яч не долітає до Селезньова, але і автоголом ледь не завершується ситуація. Сіар Драме вибивав, ну і на щастя для своєї команди Драме не перевів м'яч у площину, тому що в Артема Кичака було б там небагато вже варіантів рятувати свою команду. Варіантів рятувати взагалі б не було, тому що м'ячом, що пішов на кутовий. Богданов, його подача, висока подача, Артем Кичак виходить кулаком, м'яч вибиває, намагався одразу підкопити Сергій Політило, але є удар від Владислава Ємця з дальньої дистанції.
м'яч. Правда, то віддавав п'ятого далі, але тут перехоплення футболістів Колоса і неточна передача в центр. Полетіло вперед. Бабенко класно знаходить зараз. Беніто не було офсайду. Мчить Карикбо до штрафного. Передача у напрямку Карикбо. Виходить із воріт. Владислав Кучерук читає ситуацію цю. І все ж таки. Насправді, ще б один гол Олімпіка, і щодо інтриги будь-якої можна було б лавочку закрити. Не долітає перехоплення від гравців ковалівської команди. М'яч у центрі, пас ліворуч. Євген Селезньов тут. Селезньов виконує простріл. Селезньов, чи не було гри рукою? Пенальті, принаймні, вказує Максим Козиряцький на позначку. І на 85-й хвилині є чудовий шанс у Колоса закрутити інтригу до максимальної, зробити рахунок 1-2 і дивимось повтор, чи була гра рукою. Насправді тут ось Яра Драме. Козиряцький налаштований давати пенальті. Так, проконсультувавшись, дає 11 метрів, розбігається Селезньов, пробиває Селезньов і дуже впевнено виконує цей пенальті. 86-та хвилина, Євген Селезньов зробив зараз те, що хотів зробити. За два дні до матчу проти Минаю помер батько, поховав батька Євген Селезньов. Він говорив про те, що на матч проти Монає виходив і хотів забити або присвятити батькові цей гол. Ну і ви бачите, що зараз Селезньов забуває і одразу робить те, про що говорив. 1-2 стає рахунок, а грати ще до зараз абсолютно не на користь команди Костижина. Лунає врешті-решт свисток Козиряцького, навіс пішов і Артем Кичак надійно кулаком подалі за межі футбольного поля. Ситуації Козиряцький промовчав. Козиряцький одразу так махнув широкою, показав, що потрібно підійматися. Тут шанс, який міг її до рахунку 1-3 призвести, але він залишається цей рахунок на табло незмінним. Карпо не зумів випередити Владислава Кочерука. Ставити пенальті, то кожен стандарт, в принципі, може завершуватися 11-метровим ударом. Перехоплення м'яча Олімпіком і все. Дає свисток Максим Козиряцький. Отже, сьогодні донецька команда виграє. Колос вперше на своєму новому стадіоні. Програє Колос. Все ж таки не зумів зробити той подарунок на день народження президента, про який ми вже говорили. І перериває свою рекордну серію без поразки.